Вітаю вас на каналі Медичний. Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог, і я у чудовій компанії лікаря-дерматолога-косметолога Юлія Білоус. Юлія, вітаю. Привіт. Ну, косметологія – це, я так думаю, що це здебільшого про красу, запит номер один. А далі вже якась проблема медична, далі дерматологія. У вас як співвідношення в вашій роботі? Ну, звичайно, краса – це першочергове. Але ми розуміємо, що якщо в нас краса – це наша мета, то ми не можемо бути повністю красивими і задоволеними самі собою, якщо ми не здорові. І от коли ми вже чіпляємося теми здоров'я, в нас іде, ми відкриваємо, як то кажуть, усі карти. Тому що для того, щоб бути красивим, наш організм повинен добре функціонувати. Він повинен правильно працювати, в нього повинно бути все злагоджено. І тому, звичайно, це два процеси, два питання, які дуже тісно взаємозв'язані, тому що я вважаю, що не може бути людина достатньо і повністю стабільно красива, коли в неї є якісь проблеми всередині з організмом. Це, я вважаю, на 100% правда. Якщо проговорити якісь відсотки, то я думаю 50 на 50. І здоров'я, і краса. Так. Правильно? Вони поєднуються. Так. Ось, до чого я веду? До того, що приходять здебільшого дівчата до вас на прийом з запитом покращити стан шкіри, зморшки якось почали появлятися, їх більше, проявляються, старішаємо. Це ж природній процес. І незворотній. Незворотній. Поки що. Ось, а ви починаєте зсередини. Починаєте призначати якісь обстеження, призначати вітаміни. В чому цей сенс, так, це робити? Наприклад, приходить до нас дівчинка 18-20 років, і ми бачимо, що в неї є запеклі акне. То, звичайно, ми не можемо його лікувати просто використовуючи домашній догляд або масочки, або призначаючи чистки обличчя. Або навіть якщо ми призначаємо нормальний курс там пілінгів, системне лікування вдома, ми все одно не можемо це робити, не з'ясовуючи проблему, що стало проблемою і основою її висипання. Тобто нам треба спочатку зрозуміти, в чому причина, діагностувати аналіз крові, гормони, вітаміни. І дуже важливо вітаміни, тому що якщо буде недостатність в організмі, він не буде нормально функціонувати, справлятися, регенерувати, йому просто не буде вистачати сил. І потім, після того, як ми це визначаємо, розуміємо проблему, ми вже можемо з нею більш якісно та фундаментально працювати, а не просто пальцем в небо, а давайте спробуємо це, можливо, воно допоможе. Ні, в нас є причинно-наслідковий зв'язок. Він є і він завжди існує. Є причина, є наслідок. Є причина, є наслідок. І зараз, після цього наслідку, ми маємо плани лікування. Вони вже розписані. Вони розписані і не дарма стільки витрачають коштів на клінічні дослідження, на вивчення. Медичні інститути в Америці, в Європі, в нас лікарі не дарма навчаються і все це дізнаються, щоб можна було не просто абстрактно лікувати, а лікувати прицільно та давати реальний результат. Ну, повертаємося саме до вітамінів, до дефіциту вітамінів, мікроелементів. Тут, ну, я думаю, ви зі мною погодитеся, що результат від ваших конкретно процедур косметологічних, догляду, він буде, але не такий, як хочеться пацієнтці і лікарю. Це 100%. Я можу привести дуже практичні приклади, коли якщо щось в організмі не так і не вистачає у нього сил, а я кажу дуже простою спеціальною мовою, щоб всім нашим глядачам було зрозуміло, коли немає вітамінів, мікроелементів, коли неправильно функціонують гормони в нашому організмі, організм не має сил для того, щоб працювати в повній мірі. І тому, наприклад, ми робимо шліфовку обличчя, і ми починаємо хворіти через те, що наш імунітет впавший. Це осінь-зима, вітаміну D немає в нашому регіоні. І, звичайно,
Що ми отримуємо після шліфовки, якщо ми не діагностували аналізи, те, що в організму немає сил на загоєння, на регенерацію. І замість того, щоб ця регенерація і загоєння було тиждень-два, ми маємо на перспективі півроку. Півроку посттравматичної пігментації. А з'ясувати, через що? Через те, що один із факторів – це коли в нас немає вітамінів і немає ресурсу. Тобто перед якимось більш серйозними, звичайно, апаратами, процедурами важливо себе обстежити. Звичайно. Знову повертаємося до пункту номер один – краса і здоров'я. 50 на 50. Так, ви вже згадали, вітамін Д, регенерація. Давайте про вітамін Д і молодість. Існує таке твердження, воно вірне. Жінки старіють. В принципі, і чоловіки, в нас тут гендерна рівність. Ось, жінки старіють кістками. Що таке кісткова резорбція тканини, коли вона з нами стається, і як це попередити, якось вийде, сповільнити процес? По-перше, я хочу точно вам сказати, що те, що ви будете читати, що кісткова резорбція та пом'якшення пружності та щільності наших кісток, воно відбувається після десь 45 років, як це прийнято вважати, то я точно вам кажу, що це ні, це неправда. Це відбувається, на жаль, може трапитися і в 25, і в 30 років. І тому ми повинні розуміти дуже важливу штуку, що в наш скелет – це наш каркас. І на цей каркас, от якщо дівчата, от вони розуміють, я хочу підтягнути обличчя, я хочу, щоб в мене було ось так, то ми повинні розуміти, що в цьому процесі ось так впливає на нього не тільки наші м'язи і шкіра, а ще і наш каркас, наш фундамент. Сама кістка. Сама кістка. І якщо з цією кісткою ми розуміємо, що з віком її починає бути мало, тобто вона стирається, відбувається резорбція, то, звичайно, ці тканини, фундамент втрачається, вони починають обвисати. Тобто, чим більше наша кістка буде щільною, міцною, тим більше в нас наша тканина протримається в гарному вигляді та не буде обвисати. Це такий елементарний приклад. І коли ми ходимо на процедури, коли ми ходимо на мезотерапію, на плазму, ми робимо рефліфтинги, шліфовки, смаси, ми ось це все робимо, нам треба лише поміркувати над тим, що є ще такий процес, який в нас, в нашому організмі відбувається не залежачи від нічого. І тому нам треба його якось сповільнити, коли вона ще нормальна, коли вона ще має свою форму. І це дуже важливо, щоб люди почали про це думати. Не просто колоти щось, а думати про те, що є процес, який ми потім вже не повернемо його. І краще арсенал профілактувати. Так, ваших процедур, які ви перелік назвали, знову ж таки, ін'єкції, це не якесь є зло. Але якщо розглянути жінку, яка так робить ін'єкційні процедури, апаратні методики, але в неї дефіцитні стани постійні в організмі, дефіцит вітаміну Д, дефіцит заліза, то знову ж таки результат буде не таким, як не нам такий, хочеться. Звичайно. Тому що ми робимо перед початком лікування, звичайно, в вашому випадку, перед початком курсу певних процедур, здаємо аналізи. Звичайно, і обов'язково це я дуже всіх прошу. Якщо ви починаєте колоти плазму, терапію, без плазму ми взагалі не беремо без аналізу крові. Тому що дуже часто ти приходиш до когось, вони беруть в тебе кров, роблять плазму, а перевірити, чи все гаразд, чи немає запалення елементарно в крові, вони це не хочуть робити. Тому аналіз крові, вітаміни. Ми обов'язково, в мене є панель, це вітамін Д, феритин, фолієвий. Це взагалі для нашого регіону я призначаю всім. А у вас як? У мене теж, це базові дефіцитні стани. Прям база. Ось, і вже конкретно під пацієнта, якщо це там вегетаріанці, може бути ще вітамін B12. Угу. Ось, але вітамін Д на першому місці. Він особливо у нас став популярним під час ковід-пандемії. На нього більше стали звертати увагу. Хоча і до ковіду також там здавали аналізи. Знову ж таки, ви сказали, Юлія, я це підтверджую. Статистика підтверджує, що у нас в Україні у 80% населення плюс дефіцитний стан по вітаміну Д. Ми можемо себе прирівняти до Україна і Британія. І
і у нас, і в Британії радять дорослому населенню від 18 років приймати вітамін D в профілактичних дозах щоденно від 1000 до 2000 мегаодиниць. І буде нам що? Так. І буде нам щастя. Добре. І будемо ми сповільнювати цю резорбцію кісток. А чому? Ну, чому? Дуже важливо це в тому, що треба не боятися його пити, треба просто дізнаватися свої показники, слідкувати за ними, але не переставати їх пити, знаєте, як зараз буває, я взимку п'ю, а літком не п'ю. А в тому, що якщо ти не виїжджаєш, а в нас дощі і цього сонця немає, і ти працюєш в офісі, і сонце ти не бачиш, то а влітку не треба пити. Тому дуже важливо його пити. І дуже важливо ще розуміти такий факт, що коли ми п'ємо вітамін D, він в нас є, він в нас поступає, але нам треба, щоб він ще і засвоювався. А з нашим образом життя, стресом, який зараз є в Україні, і він став перманентним, тобто ми можемо точно розуміти, що на перспективі 2-3 роки постстресовий синдром, навіть якщо це закінчиться в цю мить, він ще буде. І вітамін D, він не буде засвоюватися нормально, тому що для того, щоб він засвоювався, потрібно, щоб вітамін К взяв це вітамін D і приніс до кісток, до зубів, і щоб він відтворював свою функцію. Тому в комбінації. Плюс, знову ж таки, це резорбція кісток, яку ми призупиняємо. Вітамін D і кальцієвий обмін. Вони тісно пов'язані. Так. Ми не говоримо зараз про рахіт у дітей. Ну, діти – це окрема категорія. Ми про них не спілкуємося, але, до речі, всім мамам це дуже важливо не боятися його дізнаватися у свого педіатра та давати своїм діткам. Так, головне в адекватній дозі. Так. Ось, значить, ми з вітаміном D призупиняємо старіння. Звичайно. Тепер про дозування. Як лікар-дерматолог-косметолог, ви пряні сонячні промені, звичайно, радити не можете. Ну, звичайно. Ми говоримо зараз про сонцезахист. Старий, добрий, улюблений, перевірений SPF. Вибираємо менше зло. Прямі сонячні промені і гарний вітамін D. Чи прямі сонячні промені і ризики розвитку? Чого? Головне, щоб на солярій ми обрались. І така активна засмага, от вирішуємо десь там на пляжах, не використовувати SPF. Ну, я хочу бути такого шоколадного, гарного відтінку. А потім що у нас з'являється? Рак. Рак – це дуже печальна історія. Ну, це дійсно, він з'являється. Так? Пігментація. Яка не виникне відразу після того, як в нас був активний відпочинок, вона ж може з роками проявитися, правильно? Звичайно, і ми розуміємо, що якщо в нас з роками проявляється пігментація, значить ми роками порушували наш режим, і значить є в нас ще більше, на превеликий жаль, ризиків до онкології. Значить, що робити? Потрібно приймати вітамін D. Ну, погоджуємося між собою, тут дискусії явно не буде. Я п'ю. Тому що в мене в 29 років в мене діагностували остеопороз. І як його діагностували? Через величезну біль в спині. Зробили МРТ, і в мене було 2 переломи. Які ви не відчували? Які ви не боліли, але ну, я могла ходити, тому що вони були ось, ну, диск, ось так. І це був остеопороз через недостатність вітаміну D. Зараз я його п'ю дуже велику дозу. Це не треба. Ви п'єте, Юля, так. Дуже велику. Тепер люди, які не Юлія з виявленим остеопорозом у 29 років. Ну, вже що 30, буде? Але виявили раніше. Все-таки давайте не прибільшуємо собі роки, тим більше в косметології, в дерматології. Так, що показано дорослим? Адекватна доза. Я сварюся прямо з пацієнтами, які люблять використовувати гіпердози 5 тисяч, 10, 20 тисяч. Потім вони забувають, що вони приймають 20 тисяч, які їм прописали раз на тиждень. Раз на тиждень, 20 тисяч. Так, раз на тиждень, 20. Починається раз в 3 дні, раз в 4. До чого ми доходимо? Навпаки, до гіпервітамінозу вітаміну D, який ще небезпечніший, ніж дефіцит вітаміну D.
доза вітаміну D – це моя особиста болюча тема. Тому вибираємо нормальне адекватне дозування від 1000 до 2000, не більше. В день, звичайно. Якщо приймати це весь рік, влітку, взимку, восени, в незалежності від сезону, ви точно цією дозою собі ніхто не нашкодить. Це 100%. Але тут треба ще проговорюємо. Якщо є дефіцит, треба йти до лікаря, щоб він призначав. От 1000-2 – це в нас профілактична доза, коли у вас все гаразд. Коли ви здали аналізи, побачили їх, і там немає крапочок, немає червоненького, зірочки, квадрати, там все добре. І от коли все добре, ви згадуєте нашу розмову, покупаєте вітамін D 1-2, і можете його приймати. Але якщо там зірочки, то ви нас не згадуєте і йдете до лікаря. Правильно. Ось. Все продумали до нас. Якщо ви не хочете, от є люди, бояться лікарів, хоча ми хороші, правильно? Звичайно. Бояться лікарів, не хочуть йти на прийом. Але ви рішили самі себе полікувати, ви рішили самостійно піти в лабораторію. То є безпечний варіант. Ось, є безпечний варіант. Або ж інша якась схема. І в лабораторію не йдемо. Тоді ми наголошуємо на тому, на профілактичній дозі. Не більше там, ну, і не менше, менше не спрацює. Беремо адекватне дозування від 1000 до 2000. Де його взяти? Ми вам порадимо. Так. Ми знаємо точно. Це те, що я кажу, безпечна форма, безпечне дозування – це перше, що нас хвилює. Друге, що нас хвилює, що це не просто безпечна, а дієва форма. Те, що воно буде в вас сприйматися організмом, воно буде усваюватися. Це дуже важливо. І це зручність. Вам не треба запивати водою. Ви забули, ви шикнули. Про що я кажу? Я кажу про ортамол, який в спреї, в якому ліпосомальна форма, в якому перевірена та підтверджена дозування, яке буде профілактичним та безпечним. І для мене це супер, це його зручна форма. Ти його взяв, пшикнув два рази, то тобі не треба запивати водою, думати про те, щоб поснідав ти чи повечеряв. Буде в залежності від прийому. Це дуже, дуже зручно. Значить, дуже просто. В описі під відео заходимо на сайт. Офіційний дистриб'ютор в Україні Ортомол. Замовляємо отаку упаковку. Як Юля сказала, в спреї. Зручно. Хто боїться, зізнавайтесь і пишіть нам в коментарі, хто боїться приймати пігулки. Є ж така фобія, ніяк пацієнта, ми її не заставимо, звичайно, ми хороші. Тут не треба заставляти, бо це якраз пшикалка. Зручно, безпечно, пшикайте собі вітамін D. І німецька якість, все одно вона працює. Мало того, що доза, ще й ідеальне поєднання вітамін D разом з К2. Переходимо від шкіри, найбільшого органу нашого грішного тіла, до волосся. Волосся, Юлія, як часто до вас особисто звертаються дівчата зі скаргою, щось не те з ним, випадіння, ну, тьмяна? Ви знаєте, вони завжди зверталися з проблемою, що волосся випадає, що ми не можемо його відростити. Після 22-го року мені здається, що це також перманентний стан, про те, що наше волосся випадає. Дуже багато дівчаток позбулися своїх об'ємів, це правда. І наразі перевірені методи, які працювали до 22-го року, зараз працюють мало. І це факт. Тобто, якщо раніше дівчаткам було там необхідно, у них були свої там ампули, вони робили 6 процедур мезотерапії і все, ми закривали питання на півроку мінімум, то зараз така схема не працює з тими, з ким працювала завжди. Через що я це зв'язую? По-перше, стрес, який величезним обсягом впливає. Але ми гарно спілкувалися в нас на прохелся з трихологом, і вона розповідала дуже цікаву річ, чому так відбувається взагалі. Через те, що коли в нас стрес, то організм розуміє, що волосся – це не першочергове, що в нас є, і він не віддає в цю зону ніяких поживних і корисних речей. А як стрес пов'язаний з вітаміном D? Коли в нас стрес –
він пригнічує його вироблення. І вітаміну D, навіть якщо б його було нормально, в нас його не вистачає. Тобто, такий прихований дефіцит вітаміну D. Прихований, так. Тобто, і через стрес ми, в першу чергу, ми от вітамін D і так на нього впливає, що якщо вітаміну D достатньо, то він буде боротися з стресом. Але якщо в нас дефіцит, стрес, то наше волосся взагалі, воно просто випадає, і ми нічого не можемо зробити. Там вже ні плазма не допомагає, ні мезо, ні домашні шампуні, ні маски, ні ампули. Ну, знову ж таки, поєднуємо прийом вітаміну D всередину, звичайно, і плюс зовнішні процедури. Звичайно. Тому нам, коли в нас випадає волосся, нам треба проаналізувати два дуже важливих фактори. Стрес активний, коли був. І, як правило, через місяць починається, через півтора випадіння, не одразу. Тому що це ж повинно з голови спуститися до більш важливих органів. І з фази росту і теж. Фазою. І потім, це другий момент, і дуже цікавий, після сонця. Коли ми перебуваємо на сонці, здавалося б, літо, в нас продукти, в нас вітаміни, а волосся восени вилазить. Через що? Через те, що організм перебував на сонці, це був опік. Організм віддав для нашої шкіри всі поживні речовини свої, на волосся не залишив. А що нас рятує? Головні убори? Ні, а після літа в нас вважалося, що є сезонне осіннє випадіння волосся. Через що воно? Через те, що в нас повністю шкіра, руки, ноги, ми перебуваємо літом на сонці. Сонце, і навіть це коли палить. Використовуємо сонцезахист? Звичайно. Тому що все одно деяка ділянка в нас залишається. Коли ми їдемо на море, сухість, сонце. І потім ми приїжджаємо, через півтора місяці в нас все випадає. Тому... Така сумна історія. Звичайно. Ніякого... Ніби літо, радість, а радості... А потім осінню випадіння волосся. Тому вітамін D, він безпосередньо впливає на роботу нашого організму, через що він впливає і на волосся також. Значить, влітку теж? Звичайно, один-два пшики. Профілактична доза, звичайно, особливо в Україні. Хоч чимось ми схожі на Велику Британію. Ми кращі, давайте так. Ми кращі, ми взагалі найкращі. Та ми взагалі найкращі, ми топ. Так, Юлія, які можливості зараз має косметологія, лікар-косметолог для того, щоб призупинити резорбцію кісток? Які апаратні методики, які ін'єкційні? Що робити дівчині? Для того, щоб її зупинити, в першу чергу ми повинні починати працювати з 25 років, з резорбції. На першому етапі це те, що я зараз роблю зі своїми пацієнтами і з собою в першу чергу. Ми робимо ін'єкції плазмотерапії, PRP, не тільки в шкіру, але й на окістя. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб її максимально напитувати, максимально підкріплювати зв'язку, щоб її, щоб вона не висихалася, щоб вона не сохлася, щоб вона була еластичною, щоб вона тримала наші жирові пакети та нашу шкіру. Це перший етап, який ми можемо розпочинати робити в віці 25 років. Таку процедуру майже ніхто в Україні не робить. Чому? Тому що, по-перше, в нас люблять ті технології, які ми зробив, одразу побачив результат, а що буде через 10 років, нас не хвилює. Ця процедура, вона якраз про те, що буде через 10 років. Зараз ми не дуже будемо бачити результат, оскільки це на профілактику. А ось через 10 років, коли наша кістка буде щільною, вона не буде усохшою, воно буде працювати в нам дуже великий плюс. Тобто філер, який класти на кістку, яка, м'яко кажучи, не в гарному стані, що буде з цим філером? По-перше, коли кістка, от є пацієнти, які вікові, скажімо так, дівчатка, які трішечки вже вікові. І коли ми робимо ін'єкції на окістя, деяке окістя, воно так не те, що розсипається, воно м'яке. І іголка замість того, щоб прицільно
піти класти на кісточку, воно не кладеться. Воно не кладеться, тому що воно проникає в саму окістя або трішечки навіть його розрушає. Важливо, 25 років ми профілактуємо це, і ми, звичайно, п'ємо вітамін D, ми п'ємо його з вітаміном К, тому що нам треба, щоб кісткова резорбція не відбувалася, а якщо відбувалася, то відбувалася потім і повільно. Другим етапом – це коли вже все ж таки дівчатка трішечки після 25, або у кого є кісткова недостатність, це також дуже розповсюджений для нашого регіону профіль, коли в нас немає підборіддя, коли його мало. І, звичайно, коли його мало, то ось ці всі тканинка наша, вона звисає. Звисає, так. І що нам з цим робити? В нас є мій улюблений препарат гідроксіапатит кальцію. Я використовую, можу прямо це говорити, лише Радіас. Це не реклама, це пряма затверджений FDA препарат. І якщо використовувати його, то гідроксіапатит, то лише його. І що ми робимо з ним? Він в нас дуже класно, не те, що нарощує окістя, але він його фіксує, трішечки його збільшує і не дає йому... То об'єм залишає окістя. Залишає його об'єм і сповільняє резорбцію, яка вже почалася. І, до речі, хто боїться і каже, що гідроксіапатит кальцію, це так страшно. Коли ви приходите лікувати зуби та ставите імпланти, вас навіть не питають, хочете ви цей гідроксіапатит кальцію чи не хочете. Його вам роблять, тому що це необхідна речовина для нашого окістя. І для колагена стимуляції також, якщо ми робимо його в м'які тканини. Він не залишає після себе ніяких там... Це битва між пластичними хірургами і дерматологами. Та, здебільшого пластичні знаєте, хірурги. Знаєте, всі пластичні хірурги, які нормальні, вони до нього нормально адекватно ставляться. Все добре. Це не щось краще... Отрута. Отрута, явно так. Не отрута. Головне – це якісний препарат. А філери, який зараз також є дослідження, коли зробили 12 філерів в обличчя, а через декілька років зробили МРТ і виміряли об'єм, а там вже 24. І просто дівчинка, яка вона не розчинює, в неї дуже мало гіалуронідази в організмі. Вона... довго розчиняє гіалуронову кислоту. Гіалуронова кислота, звичайно, натягує на себе воду. Це також, це індивідуальні, це природньо. В цьому немає нічого жахливого, страшного. Воно є таке, яке є. Раз вже про філери, про гіалуронку, будемо такий термін використовувати, не дуже медичний. Ось ті страшні набряклі обличчя, яких лякаються, що воно таке? Ну так, гіалуронова кислота, вона на себе притягує воду. Де? Питання, де вона притягує на себе воду? Де? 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 Як це так відбувається? Я маю таку теорію, що дівчата, які зловживають алкоголем, потім мають набряклі обличчя через алкоголь. Ні? Ні. Як воно відбувається? Що це таке? В гіалуронової кислоти, яка дає набряки, є важливе єдине питання. Ну, не чіпляючи тему, що це за гіалуронова кислота. Тому що, звичайно, якщо це не сертифікована, якась погана гіалуронова кислота, вона, звичайно, вас буде набрякати, давати набряки, давати запальні реакції. І це норма, ви самі обрали те, що ви обрали. Ми говоримо про якісну гіалуронову кислоту, яка має FDA, яка виробляється найпотужнішими компаніями в сфері медицини, які точно знають, що вони роблять гарний та якісний продукт. І от коли ми говоримо про таку гіалуронову кислоту, для нас дуже важливо, коли нам кричать про набряки, задати питання, де набряки, де стоїть гіалуронова кислота, яка набрякає. Якщо ця гіалуронова кислота буде стояти на окісті, вона не буде ні в якому чині ніколи набрякати, тому що кістка не має такої властивості, як тягнути до себе воду. Вона не вміє. Кістка не тягне. Вона стоїть, а вона що тримає. Тягне? Тягне. Що тягне? Тягне, коли ми вводимо гіалуронову кислоту в ПЖК.
Підшкірна жирова клітковина. Підшкірна жирова клітковина – це така жовтеньке маса, жирочок наш, який дуже любить сам по собі воду. Йому класно з водою. Ви тільки випили алкоголь, він натягнув на себе водичку і не віддає її. Тому ми після алкоголя, солодкого, молочки, ми набрякаємо. А так ми ще й ввели в нього гіалуронову кислоту, яку він дуже любить. Дуже йому зручно там лежати в ній. І, звичайно, вона тягне і він тягне. І ось це питання про те, куди ввели гіалуронову кислоту, що вона набрякає. Значить, дівчата, хлопці, обираємо якісні препарати, а в першу чергу якісні хороші руки. Клініки, якісні руки. Так, десь по акції робити за 373 гривні ін'єкції дуже небезпечно. І наслідки, звичайно... Розкажу дуже практичну річ, яку я читаю на лекціях. І кожному своєму пацієнту я кажу, хто схильний до набряків, в кого є малярний мішочок, я говорю, якщо ви будете колоти не в мене, в будь-кого, будь ласочка, закривайте малярний мішок і не дозволяйте в нього ніякою голкою потрапляти, навіть коли ви колете просто біоревіталізацію, полінуклеотиди чи ще щось. Цей малярний мішочок – це поверхневий жир, це вже не глибокий. Він дуже добре реагує на подразнення, на гіалуронову кислоту. Він також натягує, навіть якщо це біоревіталізація. І потім він цей набряк він не відпускає протягом місяців. Тому це практична порада. Якщо у вас є малярні мішки, ніколи нічого туди не коліть. Навіть близько. Треба побажати дівчатам, жінкам, чоловікам, усім. Будьте здорові, обирайте хороших лікарів, тих, на яких ви заслуговуєте. І від себе скажу, не ходіть голодні. Що побажаєте, Юлія, ви? Я бажаю всім краси, здоров'я та, звичайно, миру.